Це не тільки перше місце, а перше, друге і третє місце. Наприклад, це з математики за 5 клас, третє місце, 13 з 15 правильних відповідей. Іноді навіть я дізнаюся щось нове з цих олімпіад. Бо, наприклад, можна ж подивитися роботу над помилками. Ось, і я бачу, що там не така відповідь була, а така, і зразу собі у голову це кладу. Андрій Куделя – шестикласник, одначе за 65 днів спромігся перемогти у 37 олімпіадах із різних предметів. Ідея виникла дуже спонтанно, я просто знайшов цей сайт «Всеосвіта», де можна проходити онлайн-олімпіади. Я вирішив пройти одну заради інтересу, а далі вирішив проходити всі олімпіади, які там були, по абсолютно різним предметам і перевіряти мій рівень знань за шостий клас. Не тільки за шостий, бо я проходив і за п'ятий, і за четвертий, і за третій. Разом із матусею Андрій вирішив відправити листа на пошту до редакторів Книги рекордів України. Олімпіади діти здають для того, щоб оцінити рівень своїх знань. А коли вже ми побачили, що це досить велика кількість олімпіад, що, можливо, ця кількість тягне на досягнення національного масштабу, тоді з'явилася ідея звернутися до реєстру для компетентної оцінки. І виявилося, що Андрій установив абсолютний рекорд в Україні. Андрій Куделя – новий рекордсмен України. В даному випадку, ви бачите, ми продемонстрували всю доказову базу, всі перемоги підтверджені. Ми маємо сьогодні 37 перемог в онлайн-олімпіадах з різних шкільних дисциплін впродовж 65 днів. До речі, дуже нехитрі, прості, дуже математичні підрахунки підтверджують, що кожних 2 дні дитина здобувала перемогу. Марія, мама Андрія, не приховує гордощів за сина. Каже, що у хлопчика змалку жага до знань. Абетку він знав вже в 1 рік, а читати почав вже повноцінно в 4 роки. І так само завдяки книжкам, бо вони у нього викликали дуже велику зацікавленість, і він багато часу проводив за вивченням книжок. І в зв'язку з тим, що малюнки дуже яскраві ілюстрації, то хотілося дізнатися, що там написано. Такий мотив елементарний. Хлопчик із захопленням розповідає про свої захоплення. Почав писати книгу «Як спілкуватися з незнайомцями». Поза школою займаюся ще настільним тенісом і ходжу на айкідо. Також я займаюся монтуванням відео на свій YouTube-канал «Android Super TV», де зараз 2000 підписників. І я хочу стати кінорежисером в майбутньому, тому в мене є вже мета. А от у школі Андрій Куделя – не відмінник, каже директор. Проте дуже різнобічний. Однак улюблені предмети – математика та природничі предмети. Він не відмінник. Він не намагається, тільки 12, тільки 11. Він захоплюється, чимось захопився більше, чимось менше. І тому в нього гарні оцінки, але він не відмінник. У майбутньому Андрій планує побити власний рекорд.